Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів», СТВ та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Майже 190 боєзіткнень сталося цієї доби на фронті. Це свіжа статистика від Генерального штабу Збройних сил України. Там підрахували, що за останню добу росіяни майже 40 разів били з авіації, скинули понад 60 кабів, запустили 400 безпілотників. Загалом понад 2250 обстрілів. Найгарячіше досі на Лиманському, Курахівському та Покровському відтинках фронту. Багато атак було на Курахівському напрямку. Там ворог 50 разів намагався прорвати нашу оборону. І досі там тривають 11 боєзіткнень. На Покровському напрямку наші захисники зупинили всі штурмові дії ворога. Понад 30 разів росіяни атакували на Лиманській ділянці фронту. 10 боєзіткнень ще досі тривають. Загарбники намагалися наступати і у бік Куп'янська, одразу біля 8 населених пунктів. Зі штурмом росіяни сьогодні йшли на Краматорському та Торецькому напрямках. Однак усі атаки на обох відтинках фронту завершилися невдачею для окупантів. Рекордний бюджет, але й рекордна кількість проблем. Вперше за весь час річний бюджет Києва сягнув позначки в 100 мільярдів гривень. Однак, як і у депутатів, так і у профільних комісій виникає чимало питань до розподілу цих грошей. Наприклад, з усієї суми лише 6-7% призначені на армію. На що варто розподілити столичний кошторис, дізнавався Єгор Ромахло. Станом на сьогодні вперше бюджет міста Києва перевищив 100 мільярдів гривень. Тобто за теперішнім курсом це майже 2,5 мільярди доларів. З 2014 року місце Києва по комфортності життя в світі не міняється. Це 165-те місце в світі. Давайте побудуємо нові розв'язки, нові мости, а ті хай впадуть. От, власне, такий підхід абсолютно не влаштовує. Гроші є, але й питання щодо їх розподілу теж є. Цю думку найчастіше озвучують критики столичної влади. Цьогорічний бюджет Києва після останнього перегляду справді рекордний. Однак за часів війни його спрямування стає питанням виживання держави. Ось ділянка, де колись з'явиться станція метро «Мостицька» – продовження Зеленої гілки на Виноградар. Ще 2019-го міська влада обіцяла завершити роботи до 2021 року. Тоді ж виділили додаткові 4 мільярди гривень. Однак будівництво заморозили. Та вже цьогоріч з'явилася інформація про поновлення робіт і нові 8 мільярдів з бюджету міста. Та чи відповідає такий розподіл коштів реальним потребам столиці? Чи буде цікаво платникам податків в Україні проінвестувати будівництво метро на Виноградар? Я, мабуть, скажу, що ні. І навіть на місці держави, я думаю, що у нас буде куди і є куди вкладати гроші в більш важливі об'єкти. Навіть, знаєте, ті самі мости через річку Дніпро, які є стратегічними. Ще один перспективний і дорогий проект – дворівнева розв'язка на вулиці Богатирській на Оболоні. Рух частково запустили, нині тривають косметичні роботи. Коштувала вона місту 1 300 000 000 гривень. Розв'язка потрібна, і вона справді розвантажить важливу автоділянку. Але і громадські активісти, і фахівці-урбаністи запитують, за таких важких часів для країни і за умов критичного стану транспортної інфраструктури Києва, чи доцільно зводити нові об'єкти? На фоні того, що велика частка інфраструктури в непрацездатному стані будує нову інфраструктуру. Тим самим він витрачає кошти, які міг би вкласти на належну експлуатацію, тобто підтримати ті споруди, які є вже зараз. І будуючи нову інфраструктуру, створюється додатковий фонд, який теж треба експлуатувати. Йдеться про два мости через Дніпро – Патона і метро. Останні експертизи показали невтішні результати. Переправи в аварійному стані і потребують капітального ремонту. Інакше в будь-який момент може статися трагедія. Якщо завалиться міст метро, не буде метро на лівий берег. Якщо завалиться Патона, буде катастрофа з трафіком. Вже перекритий по стратегічним, напевно, питанням південний міст, плюс він аварійний. І такого в Києві дуже-дуже багато. Та замість ремонту стратегічних мостів у столиці відкривають пішохідний міст «Хвиля Азову», що з'єднав Оболонську набережну з одноіменним островом. Гроші на міст надали іноземні партнери. Та бюджет столиці щедро вклався в облаштування дикого острова. То був дикий острів, там ніколи нічого не було.
Там були навіть папороті і кустарники з Червоної книги, які всі вирубили, зруйнували. Нам намалювали історію, що всі гроші нам подарували іноземці, чомусь саме на цей пішохідний міст. Але з'ясувалося, що 200, по-моєму, 12 мільйонів гривень вгашено в благоустрій цього. Причому поруч справді доглянутий парк Наталка. Тож оболонцям і так вистачало місця для релаксу. І таких перекосів немало, твердять у комісії з питань бюджету Київради. Цей орган має право пропонувати зміни до фінансування. Саме тому міський бюджет майже ніколи не ухвалюють з першого разу. Однак і не всі поправки депутатів погоджують, навіть якщо вони стосуються фінансування Збройних сил. Ми пропонували ввести окреме рішення Київської міської ради, щоб як мінімум 10% бюджету мало передаватися на армію. Це як мінімум. Але нас не підтримали чомусь. І зараз витрати на армію в цьому бюджеті, його в розмірах, складають приблизно 6-7%. Аргумент столичної влади такий. Київ і так дає найбільше на армію серед усіх міст. Цьогоріч – понад 5 мільярдів гривень. Але у відсотках це менше, ніж торік. Минулого року було 9%. Водночас Закарпатське Мукачеве надало понад чверть свого бюджету на допомогу нашим захисникам. По 20% виділяють на ЗСУ Хмельницький та Житомир, 10% – Львів. Тож столиця далеко не лідер підтримки нашого війська. Найбільше грошей з цьогорічного бюджету – майже третину. Київ виділяє для транспорту. Коментарів щодо пріоритетів розподілу коштів ми безуспішно чекали майже місяць. Відповідний департамент надіслав відписку. Спочатку заспокоїли щодо метро на Виноградар, мовляв, ніхто ще ці мільярди не виділяв. Умови договору не передбачають передплати. Компанія виконуватиме підрядні роботи власним коштом. І лише після перевірки державною експертизою якості виконаних робіт здійснюватиметься оплата. А далі повідомили, що ситуація з аварійними мостами теж контрольована. Одним з основних напрямків залишається ремонт мостів і шляхопроводів. «Київавтодором» у цьому році завершені роботи з реконструкції Дегтярівського шляхопроводу та розв'язки на перетині вулиць Богатирської з Полярною та розпочаті реставраційні роботи автопроїздів мосту метро через річку Дніпро. Мосту Патона у цьому списку не було, адже його доля тепер начебто в руках обласної влади, зазначили в КМДА. Хоч за перекладання бруківки і сварять часто міських чиновників, у центрі столиці, на Майдані Незалежності, Михайлівській чи Софійській площах ходити небезпечно для життя. А сюди чи не щодня приїжджають іноземні делегації, приходять вшанувати пам'ять загиблих родичів воїнів ЗСУ і самі ветерани. Бруківка вся поламана, плити ходять під ногами, а діри між ними наражають пішоходів на травми. Це не потребує мільярдних вливань, та зробити треба. Але це все має передбачати генплан міста, якого в Києва і досі немає. Мегаполіс забудовують хаотично, зелені зони знищують, пам'ятки архітектури зносять безжально і, найстрашніше, безкарно. Зруйнована 134-річна будівля. Звісно, велике місто потребує догляду, ремонту, забезпечення життєдіяльності та, зводячи нові об'єкти, варто згадати про війну і про потреби армії, бо якщо ми не переможемо, нікому нові мости і парки не будуть потрібні. Я вважаю, що вообще выделять на какие-то сейчас построения, реконструкции, там, возобновление дорог и так далее, это неуместно, потому что в стране идет война и люди гинут. Нас вышло 40, осталось 7. Зараз конкретно думать, як я думаю, только за армию, за все інше, это отходы на второй план. Єгор Ромахло, Євген Зозуля та Ігор Шатайло. Факти, СІТІВІ. Єдині новини. Попри застереження українських спецслужб про контроль соцмережі Телеграм росіянами, він залишається соцмережею номер один, де українці читають новини та спілкуються між собою. І з початку жовтня Телеграм почали блокувати на робочих комп'ютерах органів державної влади, сил оборони та на об'єктах критичної інфраструктури. Адже досі немає жодної інформації про систему власності. У Телеграму немає головного представництва, із яким могли б комунікувати правоохоронці. Натомість там повно пропаганди, фейків та забороненого контенту. Репортаж Христини Величанської. Київська школа економіки – навчальний заклад, в якому освіту одночасно здобувають вчорашні школярі та топ-менеджери компанії. Останні відвідують англомовні програми у бізнес-школі. Як вести бізнес? Тобто, як можна покращити свої навички розуміння бізнесу, як закордонні ринки працюють і яким чином туди виходити? Такі студенти зазвичай мають обмаль часу і вимагають безпечних умов для спілкування через соцмережі. Ми використовуємо
месенджери лише для інформування про якісь події, коли там починається курс, так, наприклад, або для взаємодії студентів між собою. Ще нещодавно уся комунікація у бізнес-школі велась виключно через Телеграм, але із вересня від цього месенджера вирішили повністю відмовитись. Надто почастішили розмови про витік інформації та російське походження, тож спілкування свідомо перенесли у Сигнал. Там це цілком зручно створюється база контактів, можна і редагувати повідомлення. Є от саме ці функції, які нам зручні. З відкладеними повідомленнями, каналами. Чергова хвиля занепокоєнь Телеграмом виникла після одного із засідань Національного координаційного центру кібербезпеки при РНБО. Очільник ГУРу Кирило Буданов вчергове підтвердив, російські спецслужби мають доступ до особистого листування, видалених повідомлень та персональних даних користувачів Телеграму. Проблема в тому, що Телеграм не шифрований месенджер. Це відкрито і для адміністрації Телеграму, зміст повідомлень і дзвінків, і картинок, медіафайлів, а також усі ці нешифровані повідомлення і трафік, він зберігається на серверах Телеграму. Тож рішення не забарилось. Телеграм має бути негайно видалений із робочих пристроїв в органах державної влади, військових формувань та на об'єктах критичної інфраструктури. Адже це питання нацбезпеки. Це і поширення шкідливого програмного забезпечення, дуже багато фішингових атак. Російські хакерські групи використовують Телеграм як командно-контрольну інфраструктуру, тобто коли вони заражають комп'ютери, вони віддалено керують ними через Телеграм. Як працює обмеження, уже можуть продемонструвати у Верховній Раді. Нардеп Ярослав Юрчишин навмисно влаштовує перевірку у власному кабінеті. Робоча система, відкриті там закони, бачите все, що стосується державних і робочих комунікацій. А ось і спроба завантажити небезпечний месенджер на робочий пристрій. Вона завершується для політика попередженням. Ось можете прочитати. Доступ заблоковано. Втім, таке блокування поки не загрожує пересічним українцям. Адже в демократичній державі це щонайменше порушення права доступу до інформації, певні експерти. Я не думаю, що Телеграм буде заборонений. Наразі я не бачу до цього політичної волі. Суспільству спробують про загрози роз'яснювати. Це завдання вже доручили Мінкульту. Великі надії і на законопроєкт, який хоч якось може врегулювати діяльність Телеграму. Робота над ним ще триває, але, ймовірно, він передбачатиме, що мережа має мати зрозумілу систему власності. Друге, мережа має відкрити представництво. Це не обов'язково представництво в Києві, але якщо мережа цього всього не робить, вона отримує офіційний статус непрозорої мережі. Що означає заборону вести офіційну комунікацію через Телеграм усім владним структурам та політикам. Експерт із кібербезпеки радить, поки адміністрація Телеграму не зібрала на вас досьє, краще одразу звикати до альтернативних месенджерів. Не хочете Сигнал? Окей, там немає каналів читати новини. Ну, тоді поставте WhatsApp, там є і шифрований месенджер сучасного шифрування, і канали, яких можна читати новини. Останні ж дослідження свідчить, Телеграм залишається основною соцмережею, де українці читають новини. Лише 4% громадян підтримують заборону месенджера. Половина користувачів засуджують втручання держави в роботу мережі. А третина готова навіть застосувати сервіси обходу, якщо його врешті заборонять. Христина Величанська, Олексій Євченко, Факти СІТВІ, Марафон, Єдині новини. Підтримати та підбадьорити наших захисників і захисниць, які відновлюються після тяжких травм, у Рівненський центр «Рікавері» навідалися учасники гурту «Антитіла». У Рівному музиканти в рамках всеукраїнського благодійного туру давали концерт, а заодно вирішили поспілкуватися з бійцями та заспівати їм. Катерина Курбанова з подробицями. Реабілітаційний зал Рівненського центру «Рікавері» на годину перетворився на імпровізовану сцену. Військових, які тут відновлюються, навідали учасники гурту «Антитіла». Подивитися, як відбувається реабілітація, як все працює, і, звичайно ж, заспівати для вас трошки, підняти вам настрій. Серед пацієнтів, які зібрались на концерт, і 29-річний Микита з Дніпра, воював у Курській області Росії. Сказали їхати за кордон. Я думав, там якась Італія, Іспанія буде, а їдемо в Росію. Під час одного із завдань натрапили на міни. Це їм повезло.
Вони хоч вижили. Микита постраждав найбільше. Одну ногу довелося ампутувати, друга сильно травмована. Тож попереду ще операції і підготовка до протезування. А поки боєць завдяки реабілітологам центру намагається відновитись фізично і емоційно. Тому сьогодні прийшов послухати пісень улюбленого гурту. На їхньому концерті жодного разу не був. Поки військові сходяться до зали, музикантам показують умови, створені для відновлення захисників. Нам допомагає рекавері, бо йде взаємодопомога різних центрів. Краще, ніж досвід, ніхто теорії не розкаже. Концерт розпочали відомі пісні, та для бійців виконали і нові. Вдома небо синє-синє, вдома в небі воля дихає. Пацієнти підспівують, аплодують. Для них це чудова нагода відволіктися, розслабитися після фізичних навантажень та реабілітації. Приємно якось, ну, морально розрядитися. Просто якось треба морально віддихнути. Після концерту фотосесія. Тарас Тополя нині з командою у всеукраїнському благодійному турі. Виступи заплановані у півсотні міст, Рівне 15. Збирають гроші для спецпідрозділу ГУР. Поміж концертами музиканти відвідують і реабілітаційні центри, як от сьогодні, аби підбадьорити і підтримати захисників. Умовами в рекавері просто вражені. Рівнем технологій і підходом до реабілітації і фаховим рівнем людей і відданістю людей своїй справі. За майже рік роботи інноваційного центру рекавері в Рівному тут допомогли відновитися майже тисячі військових. Завдяки сучасним тренажерам та апаратам для реабілітації надають допомогу після мінно-вибухових і вогнепальних поранень. Відновлюють здатність рухатися. Та до усіх викликів підходять комплексно. Фізична реабілітація – це відновлення психічного здоров'я, це рання діагностика, оперативні втручання, своєчасні і ось такі різні заходи. Бійці запевняють, у центрі є все необхідне, особливо для тих, хто на кріслі колісному. Мені дуже, до речі, подобається, що тут в цьому центрі є душ для інклюзивних хворих. Коли я отримав поранення, я вже дуже багато часу був без, так би мовити, удобств. У мене все вже чухається від того бруду курського. Коли сюди потрапив, це було супер. Рекавері – національна мережа реабілітаційних центрів для поранених військових. Проєкт заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки і оборони України. Загалом у 13 реабілітаційних центрах рекавері реабілітаційну допомогу уже отримали 16 тисяч пацієнтів. Катерина Курбанова, Павло Лісівленко, Факти, ICTV, Єдині новини. І насамкінець про футбол. Збірна України здобула чергові очки в Лізі націй УЄФА. Буквально кілька хвилин тому українці в нічию зіграли з Чехією 1-1. Гол у нас на рахунку Довбика. Тож після 4 матчів ми останні в своїй групі з 4 очками, а чехи із 7 її очолюють. В іншому матчі дня Албанія обіграла Грузію. І наразі це все. Наступний випуск подивіться вже о півночі.